Різдвяні авторські подарунки від особливої молоді. У ратуші відкрили ялинку від благодійного фонду «Карітас». Прикраси виготовили молоді люди з особливими потребами та львівські професійні художники. Разом розфарбовували дерев'яних коників у народному стилі. Вони дуже творчі. Я взагалі вважаю, що це чудова терапія в їхньому випадку, і вони справляються. Вони щороку стають краще, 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 і в них різні здібності розвиваються. Ну і цього року, я вам скажу, я задоволена. У такі прикраси одягнула ялинку у вестибюлі на другому поверсі міської ради. Кожен охочий може залишити свої пожертви у скринці або прийти на благодійний аукціон. Кошти від продажу авторських іграшок передадуть фонду «Карітас» на соціальні проекти. На якісь табори, на відпочинок, бо вони десь трошки, можливо, обділені в тому. Ну, не завжди сім'я може поїхати, а отак разом ми стараємося, вже багато разів їздили, і вони чекають відпочинку, особливо літнього. Думаємо, що ці кошти будуть використані саме на те. Благодійний аукціон влаштують після Йордану.